Чому ви експертно можете говорити на цю тему? Я історик, маю богословську освіту. Зрештою, багато років працюю зі спеціальними історичними дисциплінами, читаю давні документи і навіть намагаюся навчати студентів того, як правильно і критично працювати з датами. Чому в західному світі Різдво відзначають 25 грудня, в Україні 7 січня? Це не зовсім так. Насправді Різдво, як християнське свято церковного календаря, відзначається всюди 25 грудня. Питання полягає лише в тому, що за різними календарними системами виникає така розбіжність. Якщо йдеться про дискусії чи про порівняння календарів, то в першу чергу слід говорити про те, що ми маємо велику історичну традицію і різне розуміння календарних систем. Жодна календарна реформа, жодні календарні зміни в історії упродовж тисячоліть не відбувалися безконфліктно і без отакого розрізнення. Юліанський календар, юліанська реформа календаря, яка була проведена у першому столітті до нової ери, заклала підвалини для сучасної системи літочислення. Натомість розбіжність юліанського календаря із астрономічним, яка складає певну кількість хвилин, секунд, і за 128 років 68 діб дає набігання, 68 годин, перепрошую, дає набігання цілої доби, призвела до такого відповідно зміщення. І враховуючи те, що у канонічному житті Православної церкви Вселенські собори окреслили статус святкування Пасхалій відповідно у прив'язці до весняного рівнодення, яке на 325 рік давало дату відліку від 21 березня, відповідним чином відбулася така розбіжність, що у двох традиціях християнських було з одного боку зафіксовано канонічні правила, з іншого боку було передбачено можливість врахування уже нових астрономічних змін. Захід ці математичні розрахунки врахував, для східного середовища догматичні питання пов'язані власне із сакралізацією і часом містифікацією календаря, наскільки виправдано, наскільки ні, це питання власне до дискусій, залишилася така розбіжність. Дуже часто говорять, що от ми всі відзначаємо 25 грудня, це день народження Ісуса Христа. Чи можемо ми говорити, що день народження Ісуса Христа 25 грудня, чи все-таки дата умовна? Очевидно, що достатньо умовно. Коли мова йшла про відзначення певних дат, а я часто цитую Марка Блока, який наголошував на тому, що християнство – це цивілізація істориків, то у першому тисячолітті, коли формувався цей церковно-літургійний календар, справді богослови, тогочасні астрономи, святі отці намагалися відповідним чином сформувати цей календар у прив'язці до певних реальних дат. Але відбувалося це на якій основі? Перші століття історії християнства будувалися на основі передання. Тобто не було достатньої кількості письмових текстів чи прямих свідчень, які б чітко локалізували певні події. Натомість, враховуючи те, що церковний календар у першому тисячолітті формувався за апостольським переданням, тобто вважалося, що апостоли пам'ятали, а отже фіксували певні дати орієнтовно в той час, і от рання церква заклала підвалини таких літургійних святкувань. А вже у 6-7 столітті, коли почали відбуватися астрономічні уточнення, розрахунки відбувалися на основі літургійного циклу. І, скажімо, Діонісій Малий, цей монах, який, власне, зафіксував початок нової ери, так, він, власне, застосовував оцей 532-річний цикл, 532-річний цикл, який давав поєднання місячного і сонячного циклу, тобто 28 помножити на 19, упродовж якого відбувається повне співпадіння днів, дат, днів тижня один до одного. І відповідно це співпадало з рухом астрономічних тіл. Таким чином, на основі літургійного календаря, тобто виходячи з того, що якщо ми святкуємо сьогодні в той день, то певний астрономічний цикл дозволить нам перейти хронологічно на ту правильну дату, він був підставою, яку вважало на той час достатньою. Звідси і був зроблений цей розрахунок. Тому очевидно, що дата має передовсім символічний, літургійний характер і є, власне, важливим днем у започаткуванні християнської традиції і християнського літочислення. Наскільки некоректно говорити католицьке Різдво, православне Різдво? Чи все-таки треба розділяти?
І так, і ні. Ну, очевидно, що не досить коректно, враховуючи те, що немає два Різдва, так само, як немає множини цих відзначень. Мова насправді йде тільки про дещо відмінне розуміння календарної системи. Адже, якщо врахувати те, що згідно з собором Вселенської церкви 1923 року, коли Константинопольський патріарх Мелетій ініціював реалізацію так званої новоюліанської реформи календаря, який є ще більш точним, ніж григоріанський. І треба наголосити, що до 2800 року календарні дати григоріанського і новоюліанського календаря повністю співпадають, пізніше будуть відбуватися лише невеликі розбіжності, то частина православних церков, які прийняли, власне, оцей новий календарний цикл, повторюю, так трошки в лапках новий, тому що це був уточнений відповідно до математичних розрахунків цикл, він дає можливість православним святкувати і 25 грудня. Тому насправді це не зовсім коректно, це елемент певного такого традиційного сприйняття, зокрема в Україні. Угу. Ми запитували людей, що їх в цьому цікавить, і одне з найпоширеніших питань – хто би мав приймати рішення про те, що в Україні Різдво мають відзначати в один день? Держава чи церква? Думаю, що передусім тут мала бути ініціатива церкви. І відповідним чином на основі певних рішень, певних погоджень мала відбутися така календарна реформа. Трошки слово так звучить загучно, бо насправді це не реформа. Йдеться фактично про певне узгодження календарного циклу. Якщо мова йде про оцей державний вплив, так, то переважно люди зосереджують увагу на Різдво. Так, ми завжди сваримося про календар на Різдво. У нас не виникає таких суперечок на Воздвиження Чесного Христа чи на Покров Пресвятої Богородиці. Так, ми не сваримося на Петра і Павла. У нас виникає вперто оце питання, тобто той день, який певним чином є пов'язаний із завершенням старого року, початком нового року, тобто символічна певна межа. Ну і зрештою, давайте говорити відверто, в глобалізованому, секуляризованому світі це є той період, який дає можливість, так мовити, реалізовуватися певному бізнесу, певним бізнесам, які так чи інакше зацікавлені в формуванні певного єдиного простору. Тому мені видається, що мало бути відповідне соборове рішення, але цьому соборовому рішенні має передувати систематична просвітницька робота. Тому що, як не парадоксально, абсолютна більшість та всі дискусії, зрештою, будуються на елементарному незнанні, нерозумінні абсолютно елементарних, звичайних речей. Угу. Тому наступне питання від людей. А в чому проблема для Православної Церкви України перейти на святкування 25 грудня? На сьогоднішній день, я думаю, що це швидше не проблема, а це, власне, питання певного суспільного розуміння і визнання цього. Отже, в українському суспільстві це проблема не тільки для Православної Церкви України. Я думаю, це так само проблема і для Греко-католицької церкви. Мова йде про те, що упродовж тривалого часу відзначення святкувань, власне, за юліанським календарем і збереження оцього паралельного церковного святкування, воно було засобом збереження національної релігійної ідентичності. Не треба забувати про те, що ми говоримо про 20-те сторіччя, коли, як не парадоксально, ініціатором календарної реформи 1918 році на теренах України стає Рада народних комісарів, тобто та влада, яка є антицерковною, яка бореться з церквою. І впродовж багатьох десятиліть, я, наприклад, згадую з мого дитинства, так, мова йшла про те, що оці наші другі свята, так, тобто це були українські свята, це не був другий Новий рік, це був український Новий рік. Тобто це було щось таке, що дозволяло зберегти ідентичність. У греко-католицькій традиції це сягало витоками ще і 19 століття, протистояння полонізації, латинізації. У православному середовищі це було питання протистояння атеїстичній владі, атеїстичному режимові. І на сьогоднішній день ми справді у суспільній свідомості маємо дуже багато таких посттоталітарних синдромів, які потребують, я знову ж таки повторюся, по-перше, систематичного усвідомлення, систематичної роботи, роз'яснювальної роботи, публікації певних матеріалів, зрештою,
навіть не боятися певних, ну, скажімо так, експериментів літургійних, де варто було б відповідним чином враховувати і готуватися до тих циклів. Але це має відбутися не на Різдво, це моє святе переконання. Це має відбутися відповідно до літургійного циклу з 1 вересня, адже літургійний церковний цикл починається саме тоді, коли абсолютно безболісно, не актуально для бізнесових процесів і для, скажімо, поп-культури різдвяної, скажімо так, можна здійснити таку реформу і відповідним чином спільно формувати той консенсус. Знаєте, є один певний парадокс. Дуже часто в церковних колах ми зустрічаємося з таким, я не кажу зараз про церковну еліту, скажімо, про богословське, власне, середовище, але, власне, в середовищі людей церковних дуже часто панує таке уявлення, іноді підтримуване і парафіальними священниками, знаєте, що от є наука, там вся ота математика, астрономія, це все, ну, якщо не від лукавого, то принаймні це елемент світського життя, а от богослов'я, церковна наука, це щось таке зовсім інше. І я завжди нагадую людям про те, що святий Василій Великий, Григорій Богослов, Григорій Ніський, Іван Златоустий, цей перелік можна продовжити. Насправді, у своєму 4 сторіччі це були видатні інтелектуали, це були видатні вчені, видатні астрономи, математики, біологи, анатоми. І цей перелік також можна продовжити, які будували свої судження і своє богопізнання на основі абсолютно раціоналістичних на той час знань. Тоді було два уточнення. Останні дослідження, яке ще перед минулого року проводили, казали, що 61% українців, які святкують Різдво 7 січня, не хочуть переходити на дату 25 грудня. Умовно, якщо цей відсоток там буде 20-30, то тоді церква буде готова до того, щоб зміни, тому що розуміє, що суспільство підтримує. Так, ну, можливо, так. Я також знайомився з такими деякими соціологічними дослідженнями. Тобто я розумію цю обережність, оскільки у 20 сторіччі вже були подібні кроки, наприклад, зі створенням старостильної церкви в Греції, коли відбувся розкол на основі календаря. Хоча мені здається, для ідентичності православної церкви України, можливо, це не мало би аж таких наслідків, але те, що ймовірно адептів московського православ'я, це би певним чином стримувало, тому що це такий дуже маніпулятивний чинник, так, дуже маніпулятивний контекст від переходу чи сприйняття власне ідеї вселенського православ'я, а не замикання в такому сектантському російському просторі. Ну, оцей ця загроза без сумніву є. Угу. І ще одне уточнення з того, що ви говорили, я так розумію, на вашу точку зору, в суспільстві ще є оце стереотипне мислення католик православному не брат, чи в нас є українська ідентичність, хочемо відділятися від польської? Ну, на жаль, так. На жаль, є певні елементи тих стереотипів, і їх потрібно наповнювати просто відповідним історичним розумінням. І, як на мене, знаєте, сучасному суспільству треба трошки більше роботи і більше проблем залишати історикам. Бо в нас так якось дуже то все активно відбувається, знаєте, коли суспільство намагається вирішувати проблеми і питання, які не можуть бути вирішені в такий спосіб. Якщо умовно православний відсвяткує Різдво 25 грудня, це не буде ніяким там порушенням, умовно його там в церкві карати за це не будуть. Ну, не мали би, тому що Святий Миколай його відвідає відповідно 6 грудня, а 1 жовтня він відсвяткує уже на той час покров Пресвятої Богородиці. Наскільки, на вашу точку зору, великий ризик, що у разі проведення календарної реформи може відбутися розкол саме в православній і греко-католицькій церкві українських, без московських? Ну, думаю, що з огляду на ті настрої і от ті публікації, які часто з'являються в мережі, те ми часто бачимо, ну, такі рухи є можливі. Важко сказати, чи йшлося би, ну, можливо, очевидно, що якась частина вірних не прийняла би того. Очевидно, що якась частина духовенства не були б готові до розуміння такого. Але тут теж таке питання. А давайте уявімо собі, що дасть нам Бог великого довголіття, і ми якось доживемо до завершення отого 128-річного циклу. До 2101 року, коли 8 січня буде святкуватися. Умовно кажучи, Різдво стане 8 січня. І давайте спробуємо змоделювати, що буде тоді в православному світі, наприклад, в Україні. Тобто будуть ті, хто скажуть, ну, 8 січня, це ж правильне юліанське Різдво, його треба тоді святкувати. Хтось буде казати, ну, чекайте, 25 грудня, ну, воно ж за календарем так і лишається, але тоді вийде, що є всі шанси для сформування ще якоїсь третьої течії, яка скаже, ні, 7 січня, то для нас святе. Тому...
Щось мені здається, що так і буде. Нам варто говорити тут про повну календарну реформу. Зразу, як ви сказали, з 1 вересня на весь рік, коли Миколая перенесеться. Та? Чи все-таки треба почати з 1 суто Різдво на 25 грудня, а Миколая у нас буде 19? Ну, я вважаю, що треба почати з усіх нерухомих свят. Це має бути календарна реформа. Тобто я був би прихильником, власне, адептом і підтримав би, власне, таку ідею. Тобто це мала відбутися повна реформа нерухомих свят, і далі мали б працювати відповідні богословські комісії для узгодження і вивчення питань з пасхаліями. Тому що вже тоді, коли запроваджувався новоюліанський календар і вводилися певні зміни, було прийнято цілу низку надзвичайно важливих документів, але реформа на той час була не завершена. Там не було знайдено ще відповіді, наприклад, на питання коригування тривалості постів річних. Там було питання про те, що, наприклад, зникав день Кіріопасхи, коли Пасха співпадала з Благовіщенням. Так? Ми знаємо, з ранньої церковної історії такі дні були. Ми знаємо, що митрополит Іларіон Київський, ймовірно, саме на Кіріопасху оголошував своє слово про законні благодать, але для цього потрібно зробити певні розрахунки і підготувати це. Тобто в тому сьогодні в сучасному світі немає нічого неможливого. І мені видається, що оці глобальні виклики, які стоять перед християнством, а це показує навіть от соціальна доктрина, яка прийнята православній церкві за життя світу, ті виклики секуляризації, вони так чи інакше ведуть нас до, ну, можна називати це по-різному, але до отого розуміння моделі постконфесійного християнства, коли інші пріоритети будуть важливі і питання календаря буде просто питанням такого узгодження в любові і порозумінні. Чи є обрядова різниця між так званим Різдвом західного обряду і східного? Ну, обрядова різниця виключно в межах чинів літургійних, які є сформовані відповідно на Заході чи на Сході. Тобто східно-західна церкви мають свої певні особливості, але розуміння суті Різдва, розуміння суті Боговтілення є ідентичним. Українська Народна Республіка запроваджувала зміни, тоді ж комуністи запроваджували, церква не запроваджувала. В той же час зараз говорять, що це, що у нас 7 січня, це все проїзки комуністів і Радянського Союзу. Як тут правильно розділити все від полови, щоб людям пояснити, що і як було, для того, щоб все не зводилось тільки до бажання тоталітарного режиму знищити Україну? Ну, без сумніву, нам треба навчитися толеранції. Нам треба просто навчитися толерантності. І знову ж таки я наголошую на тому, що в дискусіях довкола календарних питань треба дуже чітко розуміти і розрізняти оцей секулярний світський вимір і оцей сакральний вимір календарного питання. Я вважаю, що тут має бути абсолютно взаємоповага, тут немає жодного впливу проїзків комунізму, тут немає жодних контекстів, скажімо, в даній ситуації не має бути політичних, не треба підводити під це політичний контекст, і на це треба дивитися. Якщо християни, віруючі християни, щиро хочуть святкувати у якийсь день, вони мають просто зрозуміти, що це за день. І якщо наші православні чи греко-католики відкриють будь-яке видання, чи початку ХХ століття, чи середини ХХ століття, то вони побачать завжди оцю подвійну дату, де 25 грудня і є Днем Різдва Христового. Тобто жодного переміщення насправді не відбувається. Які в нас є неріздвяні символи та атрибути, які ми використовуємо? Що 25 грудня, що 7 січня? Ну, останні роки, то вся символіка пов'язана там з Кока-Колою і Санта-Клаусом, так? Тобто, та дуже багато, зрештою, є таких елементів, які не мають літургійного обґрунтування. Ну, бодайже прикрашання ялинки, так? Тобто, велика кількість народної обрядовості. Зараз, наприклад, маємо багато народних звичаїв, які от відроджуються, вони асоціюються з різдвяним циклом в дуже широкому контексті. Так, це, зрештою, формування різдвяної музики, це коляда, маю на увазі, і традиційну, і, скажімо, сучасні певні традиції. Це прикрашання, це те, що запозичено з Заходу, скажімо, прикрашання там приміщень, дверей різними там віночками ялинковими, там різними такими елементами. Тобто, насправді, ця культура глобалізується, і в публічному вимірі вона містить дуже багато елементів, які вже є страшенно подібні.
Але головний вимір Різдва Христового, він все-таки має залишатися церковним, літургійним, він має залишатися внутрішнім. Бо це прихід в світ Божого Сина, бо це символ і знак нової історії людства, бо це та велика подія, яка насправді змінила життя християнського суспільства. Ось до розуміння цього християнське суспільство має повернутися. Ну, а дата – це питання розрахунку, питання авторитетних рішень. І без сумніву, я сподіваюся, авторитетних. І ну, чомусь мені здається, що вже недовго чекати до таких соборових рішень, постанов, які відповідним чином будуть це чинити.